З початку року на децентралізацію влади в Україні з держбюджету виділили понад 8 мільярдів гривень. Експерти зазначають, що теоретично Україна готова до реформи на 100%. А от на практиці ці ідеї гальмуються стереотипами та страхами. А зокрема, люди часто плутають децентралізацію із федералізацією. Впевнені, що реформа призведе до вимирання сіл, багато непорозумінь з фінансуванням, не вистачає на місцях і кадрів. Не читають тих законів або тих рішень, які зараз приймаються в рамках реформи децентралізації. І ця проблема ще доповнюється тою, що на місцях немає відповідних кадрів. Задля вирішення цієї проблеми громадські організації проводять у містах України семінари, на яких роз'яснюють чиновникам сутність реформи.